16:15 в Україні. Про головні події на цю мить далі в випуску новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Російські вантажівки перетнули кордон з Україною незаконно. Про це заявив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, українських митників не допустили до автоколони. Вантаж не супроводжували і представники Червоного Хреста, тож його вміст невідомий. Зазначу, минулої ночі близько 200 КАМАЗів перетнули кордон з Україною. За останню інформацію, усі вантажівки прибули у Луганськ, а деякі машини вже поїхали із міста. Нагадаю, вже вдруге російська гуманітарна колона перетинає український кордон. Кордон без остаточної згоди Києва. Минулого разу, як заявляли в РНБО, на зворотньому шляху у порожні КАМАЗи росіяни завантажили обладнання зі стратегічно важливих оборонних підприємств півдня України і вивезли його до Росії. У зоні антитерористичної операції збільшилась кількість обстрілів позицій української армії. Про це заявили у прес-центрі АТО. Запеклі бої минулої ночі точилися у Жданівці та Дебальцевому. Терористи обстріляли і шахти 60-річчя Великої жовтневої революції. Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук повідомив, минулої доби зафіксували близько 40 обстрілів з боку російських військ. Водночас українська сторона суворо дотримується режиму припинення вогню і стріляє лише у відповідь, наголосив Тимчук. Від початку так званого перемир'я позиції українських бійців обстрілювали щонайменше 170 разів. Планується обстріли з установок залпового вогню по населеному пункту Ясинувати 13 та 14 вересня. В даний момент бандити ходять по оселям мирних мешканців та сповіщають їх про нібито удар з боку сил України. Повідомляємо, що заява так званого «Беса» пана Безлера про захоплені літаки Збройних сил України в кількості 6 одиниць є повною нісенітницею. 93 населених пунктів Донеччини лишаються без електрики, а все через бойові дії, які не припиняються. Ремонтні бригади та спецтехніка просто не можуть дістатись місць аварії. Водночас жителі Луганська без світла сидять вже більше 40 днів. У місто не завозять харчі, є перебої з водою. Зауважу, місто ще й досі підконтрольне бойовикам. Неабиякі чистки чекають на усе керівництво та офіцерів Міноборони та Генерального штабу. Таке анонсує Валерій Галатей, глава Міністерства оборони. Він заявив, усі службовці як один пройдуть через детектор брехні. Уже опісля будуть зроблені відповідні кадрові та організаційні рішення. Галатей зауважив, за 2 місяці перебування його на посаді міністра має багато питань як до керівників структурних підрозділів міністерства, так і до окремих військових командирів та начальників. Застосування угоди про асоціацію в частині зони вільної торгівлі з ЄС відклали на рік. Про це йдеться у спільній заяві учасників переговорів у Брюсселі. Напередодні в бельгійській столиці зустрічалися представники України, ЄС та Росії. За їх словами, причина такого рішення – складна економічна ситуація в Україні. Щоправда, як пояснив радник президента Юрій Луценко, відтермінування початку дії зони вільної торгівлі дасть змогу державі і далі завозити товари в Європу без мит, але не скасувати податків для товарів із Європи. У вітчизняному МЗС додали, таким чином до кінця 2015 року Україна буде вільно торгувати як з ЄС, так і з Росією. А до того часу дипломати обговорять питання угоди, які турбують Кремль. Разом з тим президент України Петро Порошенко заявив, що текст угоди про асоціацію не зміниться. Верховна Рада і Європарламент ратифікують документ 16 вересня. Партія «Народний фронт» прем'єр-міністра Арсенія Яценюка піде на позачергові парламентські вибори окремо від блоку Петра Порошенка. Про це Яценюк заявив на 11-му форумі Ялтинської європейської стратегії, який проходить у Києві. Каже, розраховував, що «Народний фронт» об'єднається з президентською політичною силою, але є обставини, через які перспектива такого злиття його не задовольнила. Нагадаю, ще 3 дні тому на з'їзді «Народного фронту» його учасники заявляли, що об'єднання президентської та прем'єрської партії практично неминуче. До Народного фронту, окрім відомих політиків, входять комбати чи не всіх добровольчих батальйонів. Для них створили так звану військову раду. Польща
польські волонтери передали гуманітарну допомогу для української армії. Гуманітарний вантаж прийняли та освятили на Михайлівській площі у місті Києві. А вже ввечері караван поїде на Донбас. У рамках благодійної акції, яка проходила у Польщі «Я, поляк, допомагаю Україні», зібрали гроші, за які придбали десяток позашляховиків, сотні комплектів термобілизни, бакалію, а також парамедичні засоби та кровоспинні препарати. Гуманітарна допомога надійде у розпорядження добровольчих підрозділів української армії, зокрема батальйону імені Кульчицького «Київщина» та «Київ-2». За словами військових, це саме ті речі, які зараз найнеобхідніші. Есть необходимость в джипах, есть необходимость в пикапах. Это мобильные группы, которые могут быстро выполнять боевые задачи. Вообще любая техника, любая помощь, это хорошо, это спасибо, это первое. Второе, учитывая то, что после Иловайска транспорта у батальона практически не осталось, все было разбито, разбомблено, вот, то на сегодняшний день мы благодарны любой помощи, которую оказывают нам. Війна за гроші не байдужих. На Київщині мешканці села, з якого 16 чоловіків воюють у зоні АТО, з усіх сил допомагають військовим. Раніше люди власним коштом, за допомогою благодійників та за гроші сільського бюджету купили хлопцям амуніцію. Зараз збирають їм гуманітарну допомогу. З небайдужими селянами спілкувалася Соломія Буй. Знаєте, ще сахарно сюди, Стільки провізії подвір'я місцевої школи ще не бачило, жартують у Великій Олександрівці. А це триває лише перша година акції. До ночі продуктів стане значно більше. Наймолодші допомагають складати принесене, а пенсіонери не шкодують навіть останніх грошей з пенсії. Несуть усе необхідне – від туалетного паперу та цигарок до шоколадних цукерок і мішків з городиною. Картошки привезла, туалетної бумаги привезла, макарону привезла, сахару, рафінаду привезла. І сала із смальцем натопила, привезла 3-літрові банки. Бажаємо їм здоров'я, щоб вони вернулися здоровими і побідили того агресора, такого нашого брата в кавичках. Місцеві волонтери вражені, такої ініціативності від людей не очікували. Адже з допомогою для українських солдатів на подвір'я школи прийшли практично всі односельчани. Анастасія каже, роботи в пакувальників чимало, втім людська небайдужість додає сил. Мені дуже приємно, що ми хочемо, чи можемо, підтримуємо нашу армію. І ми не втомилися. Скільки будуть люди приносити, скільки ми будемо складати. Допомагають мобілізованим односельчанам не лише продуктами. Сільський голова пригадує, як збирали хлопців до армії. Купляли форму та спеціальну амуніцію. Про потреби солдатів дізнавалися зі слів родичів. Тоді сільською радою прийняли рішення – виділити з бюджету на кожного солдата по 10 тисяч гривень. Втім, коли почали купляти спорядження, зрозуміли – навіть цих грошей недостатньо. Ми представили, скільки це треба тій родині, тих коштів. Якщо каска – 5 тисяч, очки – 2 тисячі, окуляри, бронежилет – 5-7 тисяч. Будь-як всього-навсього, взуття, і рюкзак, і там спальник, по-моєму, ні, спальник навіть ні. Це коштує 6 тисяч. От якщо це ми все посчитали, то я просто зробила висновок, що для того, щоб солдату одягтися, то йому треба не менше 18-17-20 тисяч, а якщо до зими, то це ще страшніше. Місцеві мешканці певні, прості українці в змозі підтримувати і бойовий дух військових. Приміром, пан Михайло написав гімн-марш української армії із закликом об'єднувати сили і боротися до кінця. Станемо разом, браття, візьмемо в руки долю. Єдність – це наше завзяття, з нею здобудемо волю. Героям слава! Збиратимуть допомогу аж до ночі, а тоді все повантажать на волонтерські машини і повезуть у зону АТО 72-й бригаді, в якій і служать шестеро односельчан. Соломія Буй, Роман Климчук, ТВАЙ. До виїзду в зону АТО готуються бійці, які під час третьої хвилі мобілізації поповнили ряди 95-ї бригади. На полігоні під Житомиром вони відточують майстерність влучної стрільби, вчаться знешкоджувати терористів і звільняти полонених. Інструктують їх досвідчені бійці, що вже мають досвід перебування у гарячих точках. Бойову зброю тримали в руках і наші регіональні кореспонденти.
Озброєні терористи захопили заручників і утримують їх у приміщенні. За такою легендою, бійці 95-ї бригади відпрацьовують навички по звільненню полонених. Лічені хвилини і завдання виконане. Втім, бійці не поспішають радіти. Далі на них чекає робота над помилками і повторний шлях, аж поки не відпрацюють все до автоматизму. Наше підрозділення отрабатує тактику ведення бою в умовах міста. Важливо, головне, людей не потеряти, ні заложників, і своїх теж зберечь. От для цього ми їх і учимо. Кожен день, з утра до вечора, з обіду вивозять сюди, і до темноти, і в темне час суток, тому що умови реалій нас не будуть там говорити днем, ночі, в общем. Ці військові поповнили ряди десантників 95-ї бригади під час мобілізації. Серед них чимало й тих, хто пройшов війну в Афганістані і брав участь у миротворчих операціях. Вони радіють, що зможуть використати свій досвід, захищаючи українські кордони. Але, кажуть, воювати тут буде складніше, ніж в Афгані. Там нас такими градами і ураганами не обстрілювали. Саме тут на БМ-1, БМ-2 і СПГ там гранатомет. Ну, а тут... Проти такого воювати, звісно, страшновато, але прийдемо. Я добровольно пішов, записався в воєнкоматі. Спочатку не хотіли брати, будто комісію не пройду, старий такий-сякий. Ну, пройшов комісію, показався здоровий. І вдень, і вночі вони стріляють по мішенях з різних видів зброї. Аби влучити в ціль, уявляють противника, хоча зізнаються, досі не вірять, що мусять воювати з Росією. З цим народом воювати би не хотілося. Не тому, що боїмося, а тому, що із-за одного їхнього руководителя от так от поссорить дві близькі нації. Ну, це... Ну, як говорив, да, великий чоловік, хто з мечом к нам прийде, виходу немає, земля-то наша. У руках солдатів уся зброя нова. Є зразки як вітчизняні, так і закордонні. Приміром, ось цей ручний реактивний протитанковий гранатомет російського виробництва. Аби спокійніше почуватися у бою, бійці на міцність перевіряють і власні бронежилети. Стріляють по ним з різної відстані. Ну, як бачите, надійний, стріляли із снайперської винтовки. Пуля не пробила, такого порвало, розвинулося. Керівник батальйону каже, у жодному зі своїх бійців не сумнівається, бо кожен з них усвідомлює важливість підготовки і вірить у подальшу перемогу. Люди проходять, ви бачите, підготовку, люди обучаються. Люди хочуть, люди тренуються для того, щоб дати професіональний відпор. Не просто стояти і чекати, поки їх буде, а професіональний відпор. Задача ставиться конкретно – витіснити ворога з території України, дати людям можливість нормально жити, працювати, рости дітей. У польових умовах десантники живуть вже тиждень. Як довго триватиме підготовка, тут не знають ні бійці, ні командири. Але кожен з них готовий будь-якої миті вирушити на схід, боронити Україну. Треба захищати Родину. Хто буде захищати Родину? Ні мій отець, ні моя мать не піде захищати Родину. Тільки я і от мій товариш теж прийшов захищати Родину. Оксана Трокос, Олександр Мельничук. Спеціально для ТВАЙ. Ротація у штабі Нацгвардії. Зі Слов'янська до Харкова на канікули приїхали захисники східних кордонів. Хлопці виснажені, однак наголошують, відпочинок буде нетривалим. За тиждень вже повернуться на свої позиції, аби захищати країну від ворога. Як живеться на війні, цікавились наші журналісти. Отець Максим Кролевський з Полтавщини – військовий капелан в Слов'янську. Тут розташований об'єднаний штаб угрупування Нацгвардії. Священник тішиться, воїни дуже віруючі. Каже, особливо помітно це під час великих церковних свят. Ніколи в своєму житті я не міг подумати, що військовий капелан є настільки важливим тут у війську, особливо в час бойових дій. Кожен день, спілкуючись з цими хлопцями, я бачу, що це є не тільки військовослужбовці, а більша частина їх, велике число, це є геніальні люди, це є світлі і гарні, прекрасні, надзвичайні особистості, які ще, повірте мені, нароблять дуже і дуже багато добра для нашої України. Поруч із пересувною капличкою знаходиться їдальня штабу Нацгвардії. Накрити столи треба відразу на 400 чоловік. Марципанів тут не готують. Страви прості – плов з м'ясом, суп гороховий та компот. Буває, що просять щось таке, що ви не можете приготувати? Тортики. Так. Ні, торт ні. Вони вас не випагливі, хлопці? Ні. Надаєте, то їдять? Надаємо, теж маємо. А пиво буває у вас? Ні.
Бійці Нацгвардії, що повернулися з охорони блокпоста в Луганській області, розповідають, місцеві потроху міняють своє ставлення до українських військових, незважаючи на казки, які й далі розповідають про них російські ЗМІ. Найпростіше знаходити спільну мову з дітьми. Вони відкриті і завжди говорять те, що думають. Офіцер Олександр Мудренко згадує випадок з маленьким хлопчиком з Луганська. Той прийшов просити у військових їжі для хворої мами. Пособие не платять, по словам цього мальчика, там вже шестой месяц от начала всей этой ситуации. И ну, мы еще там по-разному относились, как бы, может, мальчик там что-то приукрасил и так далее. Дали ему тушенки, дали там каких-то конфет, он был безумно рад этому. И уходя, вот последняя была фраза его, а у вас не будет 4 таблетки валидола. Вот после вот этой фразы там паренек, который стоял на блокпосту, я вот видел прямо, как он просто потерялся. Бійці мають 10 днів відпустки. Кажуть, цього часу вистачить, аби навідатись до рідних і хоча б трохи забути про війну. Опісля знову повернуться у штаб, аби захищати кордони України. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, спеціально для ТВАЙ. Продукція не магазинна, а домашня. Так про свої товари з написами «Еко» та «Органік» кажуть виробники з усіх регіонів України. На всеукраїнський ярмарок, який сьогодні працює у столиці, приїхало більше 30 торговців. Продають овочі, фрукти, ягоди, молоко, м'ясо, крупи. Усе органічно сертифіковане, вирощене без хімії. Покупців удосталь, попри те, що продукція дорожча, може й на третину. Смак, вони смачніші і взагалі по составу, скажімо так, якщо ми переглядали склад продукції, відповідає сьогоднішнім нормам, на нашу думку. Вимагаєте сертифікату торговців? Ні, я навіть не питаю, я довіряю. Дуже багато ручної праці, тому вона така і не дешева буде. День фізкультури та спорту відзначили у Києві, влаштували марафони та показові виступи. Не обійшлося й без рекордів. Спортсмени з різних регіонів України, вишукувавшись у рядок, здійснили вправу – ривок гирі у 24 кілограми. Не ставлячи її на підлогу, вони передавали один одному естафету і так виконали 4 тисячі підйомів, що в сумі склало 100 тонн. А представники Української книги рекордів уважно слідкували за синьо-жовтою гирею. Цим організатори хочуть закликати усіх до об'єднання заради миру. У нас много спортсменов со всех регионов Украины, из Донецка, с Луганска, с Львова, с Киева, с Днепропетровска. Мы объединились ради мира. Гиря символизирует мир, она круглая, покрашена в национальные цвета, и мы ее передаем из рук в руки. И этим говорим, что мир в наших руках, в мозолистых, но в наших. Брати Гадюкіни знову на сцені. Своє повернення хлопці з Бандерштату відсвяткували грандіозним концертом у Києві та новим альбомом «Made in Ukraine». 16 треків з текстами про життя, з українським ритмом та блюзом, гуцульським регі, львівським шансоном. Все це музиканти поєднали у свій фірмовий гадівський стиль. У новому альбомі хлопці співають про нещасливу любов, патріотизм, еміграцію і навіть про жабу, яка душить Вову. Брати мовчали 7 років, тож на презентації платівки фанати гурту просто шаленіли. Сама ідея в нас народилась ще рік назад. Був готовий такий, ну як це... демо-версії, ну такі черновики, як кажуть. І тому так воно і затягнулося, тому що ми почали репетиції, пішла ця от бойня на Майдані страшна, і якось в нас йшло уривками, тому що, знаєте, важко в такі часи, ну, інколи і грати не хочеться. І поки це всі новини, далі про події в світі спорту розповість моя колега Ірина Плотай. Я ж прощаюся з вами до 18-ї години. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.